І та спредовчиня, та шакаліна, хієнська політика і є польськом. Виходить, ніц хрещенського, ніц доброго, ніц духовного, ніц справедливого не входить в мозк голови нації польської, поляків. А тільки те речі входом і позостаєм, що які вивалуємо відчуття погарди над іншими, вєшховенство своє, через були які кламства, тільки отримати у себе там сатисфакцію від тієї влади, через погарди. Це настільки примітивне, як миші, зоологічне. Як ми всі добре віємо із Святого Писання, із практики історичної, святової, Дух Святий не сприє, не допомага, він відходить від кламців, а тим більше від тих кламців, які роблять своє кламство, як ідея. По одещу Духа Святого, від такого чоловіка, люб від цілого панства, їм займається дьявол, що допровадза і панство, і чоловіка, люди вигулять до руїни, до покарання їх кламств. І зараз ми віджимо вже десятки поцілунків Юди під маскотком ухвал ружних, деобекізація, є ще файні терміни, декомунізація, ухвали, устави, не тільки саундів, корисні для Польщі, для сполучення польського, корисні по тим маскоткам, по те ухвали, нібито дезобекізаційні, вчискаємо антибандеровські, антиуповські настрої знов, панова, вже по звольненні міністрів Вашиковських. Відомо, скон то от виходить, то з колаборації забуйців, 96 польських патріотів під Смоленським, ФСБ Росії і тражнішого зажонду шарего кардинальства ПІС права і справедливості. Власне же це запрещує, що кожен люб люди, люб група людей, кого вона не представляла, повинна відповідати за свої збродні проти людства, проти чоловічності, проти цивілів і решта. Навіть коли ці цивілі колаборують з кривавими забуйцями інших цивілів, єдні цивілі проти інших цивілів, те колаборуємо з забуйцями, жижниками тих цивілі інших, чи інні цивілі колаборуємо з іншими, які вижинаємо один другого. І ці цивілі, якісь одні, швенти, оказалися і оголосили себе тих цивілів з бродняжами, разунами і решта. Запам'ятаємо о своїх зброднях, то навпір. А саме найголовніше речі до вже не представила польська сторона офіційно підтверджаючи 100% доводи збродні на такому скалі УПА, бандеровців, ОУНовців і інших. Хоча ж по українській стороні СОМ такі доводи з польської сторони забуйство, резунство, розшали, паління разом з колаборантами комуністичні партизанки, разом з колаборантами гранатових дивізій з гітлерівської сторони. То все робили поляці, принаймні, які лічили себе за поляків. Зараз така ухвала деобекізаційна, декомунізація, яка повинна доткнути рівніш і армію Крайову, бо ну, навіть сама армія Крайова і патріоти польські мовимо, що армія Крайова вальчила разом з радянським партизанком проти УПА. За це вона вальчила. За те, що потім та радянська партизанка прийшла з юж НКВДовським військом і згладила тим самим АК, армію Крайову. Власне, вже не всі з армії Крайової вальчили таким способом. Я ж мільчу за хлопські батальйони. Власне, вже Польська попадшила в душу
pracujących, там ileś, 2 мільйони в Польщі українців, їм помишляло, що це зараз їм дороже. Власне, що праця, job, working, arbeit, force. І для того хоче зробити з тих українців мільйони поцілунків і іуди, причем в своєго краю. Люб вони втеди, чи українці, які там працюємо, які теж підлягаємо під пристемство кримінальне за причинення, за буйств, збродні, за причинення кламств ОУН УПА. Зараз вони повинні плюнути в душі неньке вальчонці України. Але чи Польща не ві, що хто вальче за том України? Ліваки, так? Проросиси, так? Ні, вальчом ті самі націоналіщі українські, причем навали російські, російського тероризму. То в чим шахрайство, облуда і паскудство офіційної Польщі по таких ухвалах? Тим же би заборонить самим ідеї українського націоналізму, який вальче з російським тероризмом, який забив 96 польських патріотів під Смоленським. І зараз легітимація офіційної Польщі, як панства Речі Посполітої, зараз сон подважанна. І Антоній Мачаревич, який хоче уявніч до води збродні Смоленський від Пучина. Забудьте, 96 польських патріотів, то явна жеч, в чому 8 лет мові ще. Зараз навіть його та чиста кларовна справа бенже подважана, бо той жонт піс не представляється, не надаваємось 100% доводів збродні УПА, а тільки висане з пальця псевдокщензи, шатани-сутани, залєзьких, люб комушек, евексімашко, ФСБшних працівників, колаборантів. Зараз і шари кардинальства піс, зажонт піс, теж пошла на поводу, на стричку, на смичку того ФСБ Роси, щоб отемпіч і спшедач знов України. Але ми віємо, що Дух Святий заставя тих людей, які дрьом, кпьом через кламство над загладом інших братів своїх хрещан. Для того, бо і кара потім шатан тих людей, то панство, бо Бог не дозволя називати себе хрещанським панством і творить безправ'я. І творить єдночесні тим людям, які називаємо себе хрещанським панством, творить безпреджал, облуди, ошуство і слинч, слинонч з того єще, кпіч, дрвіч і упокажеч інних через ошуство, облуди і самим сатисфакцію отшимивач от того і гарджіч, і хвалячи їм перед другими інними панствами, що вони сам таці, як імперіум. Єдині, хто вальчив за слушним справи польським, вони вспірали вальки за вольність польські і вспірали строни правіці, строни Мачаревіша, вальці і не тільки Мачаревіша, а й добрих людей і панства за уявнення правди катастрофи Смоленської і решта інших справ за солідарність, туром спірали, не том Фрасеніковському і Міхніковському педала лівацькому солідарність з Драджєцьком, а том правдівом Анни Валентинович. А зараз погарда плює в поляків. Простих, нормальних, тих самих солідарношовців старих, які в спіралі, коли були самі УПА в спіралі, їх вальки. Бо то єдина формація військова,
militarna, która była po stronie ukraińskiej, która mogła przeciwstać przeciw komunistów, przeciw NKWD, wojska 400 tysięcy, które ściągnęła zbrodniczy rząd Stalina. I to w te czasy, kiedy paskudna poroszenkowska, roszenowska korupcja zżera ze zdrajcami w środku Ukrainy, pod widokiem nawet tych samych nacjonalistów, zżera samą ideę walki za niepodległość, za wolę, za taką samą wolę, jaką i Polska otrzymała, kiedy, za tą wolę, o której i Polska walczyła. Tak, co, o Polska, Polska, co się z tobą stało? Ci, którzy nazywają siebie, utożsamiają nibyto siebie zewnątrz patriotami polskimi, nibyto nacjonalistami, narodowcami, na samym dziele wewnątrz to FSB Rosji i nie tylko Rosji, forsy i władza, to ich wewnątrz, to ich dusza, szatańska sprzedawczynia dusza, taka są. I ja, i kto tam jeszcze, kto w czymś byle jak to tak kojarzy, i Wiatrowicz, dobry bardzo człowiek, honorowy, zarządca IPN ukraińskiego, prosi, ludzie proszą, nadajcie stuprocentowe, prawdziwe dowody lub milczcie, nie bądźcie kłamcami, kurde, nie upozorujcie, nie drwicie z walki. Natomiast nie, czmok z palca, fabularne, dowody, kto co mówi, 350 tysięcy, 100 tysięcy, 30 tysięcy, tutaj komuchy mówią 350 tysięcy, jakieś pseudoreżyseriszki FSB-szne, paskudy, kłamcy historyczne, mówią 200 tysięcy. Ну як то так можна кламати, аж до таких ступнів? А сама Польща не вальше, тільки економічно стягнула українців, мало українських націоналістів, переважно ліваці. І піск це замкнуть обох себе, границі лівацтва таких от спшидавчинь. А ті спшидавці, як то Україну знов спшидазом, чи Порошенки, юдомафія, та, яка спшидавала цілий час тусковська мафія, теж лівацтво ружне, то вони прийдуть до Польщі, і як там курди, то ті самі спшидавці, урбанчиці, навіть не венгри, вони утікнуть там, де тепло, утікнуть до форси, утікнуть до пінензи, ніхто не буде вальшов за Польщі, коли і жемі бендом відбирані від Польщі, а Росія знов склабарується з німцями, бо ну по який хшан їй та Польська, яка, ну, що вона приносить? Імперіум якийсь? Ні, вона там нібито деубекізацією займується. Хоча другом Речепосполіти треба деубекізувати навпір. І жонт лондинський декомунізувати. То значить, що поляці можуть колаборувати з ФСБ Росії, Ковнацьке, Піскорське, Ружне Пседокщензе і решта-решта. Шарокардинальство Пісовське. Могом, ну що так нормально, так, ну, дипломація так, а так, ну. А решта свята не могом колаборувати, так, з ФСБ Росія. І Порошенко може колаборувати з ФСБ Росія, гнембенс патріотів, націоналістів, які вальшом отварта відкрита і віддаємо крев своєм. Найліпше це люди мають, життя своє віддаємо. За кого? За тих паскуд і щуров, які колаборуємо проти врога. Твій, мій, рух, там, якісь бздети понавимишляли, так? З тими, з ким вальше Україна. З тим, хто впенджив і вигнав поляків в може жеки крві в Сибирі. То якесь таке здрадєцьке паскудство, невиображальне поляці. Хтось, люб поляці, люб українці, націоналісти, повинні замкнути чим з поводу бандеризму. Дайте нам доводи стопроцентові, не вимисли, не ошуства, не облуди. Доводи і комісії шлєцькому.
komisji, która nie będzie przyjmowała fabularne rzeczy, a tylko grzebała się w dowodach autentycznych, nie jakichś wymyślonych filmikach dokumentalnych tych profesoriszków, tych szatana-sutana, nakręcone. I nawet po tej uchwale antyupolskiej, antybanderowskiej, nie wstyd za Polaków, bo tych Polaków bardzo mało. I oni nie są po stronie obłudy, która teraz rządzi Polską. Tak co ten motlach szachrajstwa, oszustwa i obłudy zdradziecki, który siedzi w duszach Polaków, to nie są Polska, to nie są Polacy, a tylko szatanski potwór, który w nich siedzi. A ci Polacy, którzy normalni Polacy, którzy chcą jako chrześcijanie być i znać zawsze z przodu prawdy, byle jaka ona nie była, oto realnie Polacy. A ci, którzy naczepiają na siebie koszulki AK, a sami klamią, żeby tylko przez naczepianie, włożenie w skórę AK tworzyć zło antyakowskie, antypolskie, antyprawicowe byle jakie antypolskie, to potwory. I do nich, jako do Polaków, nie wolno stawić się. Tylko szkoda, że oni prowokują ludzi zwykłych, którzy nie mają aż tyle doświadczenia historycznego i reszty. Nie mówię tam o siebie. W ogóle reszta ludzi. Niestety oni mogą być sprowokowani. A to na rękę tym samym prowokatorom służby FSB w Polsce. Putinowski, zabójcy 96 polskich patriotów. Niestety, Polacy. Gdyby teraz ukraiński parlament nie był nasiąknięt pseudopatriotami i zdrajcami poroszenkowskimi, to by przyjął uchwałę deobludacyjną. Tam, gdzie podlegają karze kryminalną, ci, którzy rozprzestrzeniają kłamstwo wobec zbrojnego oporu ukraińskiej powstańskiej armii w czasie II światowej wojny. No i również kryminalną odpowiedzialność rządów tych krajów, które uczestniczą w rozbiorach innych normalnych chrześcijańskich krajów. Rządów tych krajów, o których Черчилль mówił, że to hieny Europy, które uczestniczą jak szakale podłe w rozbiorach innych krajów, które pragną do wolności i takiego samego normalnego bytu, jak i Polacy, który mają ten byt normalny. A najohydniejsza, najobrzydliwiejsza rzecz w tym, że Polacy niestety większością wszystko przyjmują za czystą monetę, to co im mówię rząd, jak oni liczą, zawsze pro polski, który nie zawiedzie, nie doprowadzi ich, nie poprowadzi ich na rozbiór, nie wyprowadzi ich, nie doprowadzi ich na rzeź, nie wrobi ich z radziecką partyzanką, że przyjdą Niemcy i wyrżną, wystrzelają całą wieś. Nie, tak przyjmują, jak takie trzeba. To co to za naród? Co to za nacja taka? Jeden raz na kilka, parę stuleci dla polskiej nacji wystawił się, objawił się jak manna niebiesna, szansa zwyciężyć cud nad Wisłą. I do czego ten cud doprowadził? Do 1939 roku, do pogardy, do idiotyzmu politycznego. Jakkolwiek można nazywać, prawica, szmurica, byle jaka ica, klęska i klękanie się przed wrogiem, to i jest kara za taką politykę, to po jaki kurde chrzan Polacy i nadal mają słuchać wszystki ten bzdet, co im mówi i wmawia ta polityczna elita, sprzedając interesy swoich najlepszych braciów, to kurde chrześcijan
І та спридовчиня, та шакаліна, хієнська політика і єст польськом, єст полоньом, так, з ктуром та полоня ма черпач тен приклад, люб в Україні, люб били гді. Курди, дяка неба, дяки розум, дяка духовність, може цьош полякам то витолмачить, киди вони самі того не розумів. То яким треба бути бараном, яким стадом, щоб приймовувати за чисто монети. Спочатку, на початку царському ідеології, і потім плюч на війська Пілсудського, потім псевдонародовом ідеології, плюч в своїх братів українців, християн, стрельців січових, які барк, обарк бронили польське, віддавали крев свою. Потім слухач комух, а зараз знов тих самих псевдонародовців. Розвінення 21 віка, курди, дожили ще, то іля є ще. До якого часу поляці бендом поємниками для експериментів зоологічних жонду еліти так званої польської, яка оголосила себе псевдонародовцями, люб ліваками, шумаками, були хто? Жонджі, головом, музгім і серцем польське, поляка звиклого і польки руміш. Не стерпи.